цьому і наше завдання – розбиратись в цих ситуаціях. Тож, Соломія Бобровська, народна депутатка України, членкиня парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, доєднується до нас. Вітаю вас, пане Соломія. Слава Україні! Героям слава! Смерть москалям! Тож, пані Соломія, давайте почнемо з того, що все ж таки, для кого зміниться з 1 жовтня по факту, кого і як ставитимуть на облік? Дивіться, мені дуже зрезонувала ваша позиція про те, що права рука не знає, що робить ліва. Я знаю, що будуть суміжні до військових професій прохання до жінок ставати на облік, в першу чергу це стосується ширших медичних спеціальностей. Але я закликаю тут не нервувати, не бити на сполох раніше часу, тому що насправді вже було не одне закликання і прохання жінок, особливо з медичною спеціальністю, ставати на військовий облік. Але я також є на військовому обліку, до речі, хоч мене і так не випускають за кордон, тому що я народна депутатка, але тим не менш, перебуваю на ньому вже 3 роки. І хочу сказати, що навіть при дії воєнного стану в нас є обмеження на виїзд чоловікам 18-60 років, так? В цьому проміжку, але для жінок, які навіть сьогодні є на військовому обліку, за крайніх 1,5 роки великої війни не було обмеження для виїзду за кордон. Цього не було ані в постановах Кабміну, ані в будь-яких інших рішеннях, ані в законодавстві. І наразі найближчим часом з того, що є в комітеті, в нас це не передбачається. Тому я би закликала не до паніки, а насправді, в принципі, підготовки ставання на військовий облік не лише медичні спеціальності, а ті, які можуть бути корисні в Збройних силах. Починаючи, до речі, з викладачів історії України для того, щоб заповнити пробіли з морально-психологічним забезпеченням і потребою в певного роду інформації і роботи з персоналом і кадрами. Тому я би просила розмежовувати певні речі. Більше того, військова зобов'язаність і ставання на облік не передбачає обов'язкового призову. Тобто це не означає, що завтра прийде хірург, хірургиня, так, стане на облік, завтра її призвуть і зобов'яжуть іти в армію, і на цьому станеться кінець світу. Ні, так не буде. Прошу не нервуватися. Хоча моя особиста позиція, вона, можливо, зрезонує частиною жінок в нашій Україні. Я вважаю, що нехай після Великої війни, але ми всі маємо бути готові проходити військову службу обов'язково для жінок і для чоловіків. Коли ми говоримо про гендерну рівність і однакові обов'язки перед державою, ми говоримо, зокрема, про службу. І мені видається, що це було б чесно і по відношенню до наших чоловіків. І це було б правильно і логічно, тому що ми готуємося до постійної перманентної війни, бо Росія нікуди не дінеться з наших кордонів. Пані Соломія, я коли говорив про руки, які знають чи не знають одна, що робить друга, я мав на увазі саме такі певні суперечності в трактуванні, так, коли пан Веніславський каже, що і в цьому є логіка насправді, так, що якщо військово зобов'язана, то власне. І правила мають розповсюджуватись на всіх однаково, і на чоловіків, і на жінок. Водночас в Держприкордонслужбі кажуть, що ні, це не так. Я намагаюся зрозуміти просто, чи ця норма якось буде розглядатись, умовно кажучи, чи треба буде вносити, якщо все ж таки дійде до цього, то якісь зміни до законодавства, чи як це працюватиме? Дивіться, то по-перше, я це не бачу, як технічно можна вирішити, тому що Державна прикордонна служба не має доступу до системи, якою користується ТЦК СП, куди вводить всіх військовозобов'язаних і жінок, і чоловіків. Тобто, якщо по статевій приналежності є розуміння, що людина не може виїхати, і там в зв'язку з певними обставинами, якщо це військовослужбовець, дозвіл командира, якщо це там людина має 3 і більше дітей, має можливість виїхати, якщо це там по шляху виїжджають, так як це було крайні 2 роки, частина з яких тікало, не поверталося. Це одна історія. Але інша, значить, люди, значить, ДПСУ має мати доступ до системи оберіг, якою користується ТЦК СП. Наразі, наскільки знаю, вони цього не мають. Відповідно, перевірити прізвище не є можливо. І це величезне навантаження на систему. Скупчення черг, нові проблеми, ми самі себе заводимо в таку колапсичну ситуацію і історію. Тим паче ще раз, військовозобов'язаний, це не означає, що це військовослужбовець. Це різні речі, тотально різні. І якщо ми говоримо про те, що це можливо, напевно можливо, якщо уряду вистачить чи не вистачить глузду прийняти відповідні зміни в постанову і заборонити
військовозобов'язаним жінкам виїзд за кордон. Хоча я вважаю, що це була би помилка, тому що ми враховуємо фактор, що в сім'ї, де чоловік служить, жінка, навіть що є медиком, є діти, є відповідальність за дітей, є і маса інших питань, проблем утримання старших, близьких, родини на її плечах. І це трошки ускладнює всю історію просто з прямою логікою, що жінки, медики, наприклад, в першу чергу, або суміжні інші професії, просто візьмуть і не виїдуть. Ми, на жаль, зробили величезну помилку, не мовчу про народних депутатів, хоча це саботаж просто дипломатії і неможливість приборкати свої Мальдіви там, і Таїланди. Але коли ми подібну історію зробили для держслужбовців місцевого рівня, органів місцевого самоврядування, коли жінки почали складати свої мандати як депутатки місцевих рад, це величезна помилка, тому що жінки виїжджали за кордон в першу чергу до дітей, за дітьми. І це була пряма загроза їхньому життю. Ми всі пам'ятаємо добре, що було минулого року. І ви знаєте, навіть з кількістю людей сьогодні там в Києві або в будь-яких інших містах при ще одній масованих атаках і загрозі воєнній, ми знову що будемо робити? Відкривати кордон чи тримати всіх людей на привізі жінок з дітьми під кордоном? Тобто тут має бути логіка і прорахування на кілька кроків вперед, а не просто тупо говорити, повторювати в різних варіаціях одні ті самі позиції, де права і ліва рука не співпадає взагалі з координацією тіла. Тобто, пані Соломія, давайте підсумуємо. Ну, я правильно розумію, що в принципі з 1 жовтня, по суті, нічого не міняється, і там не треба зараз жінкам військовозобов'язаним, які зобов'язані стати на облік, так, згідно закону, ну, що не треба зараз хапати там валізи і тікати швиденько за кордон, щоб, не дай Боже, чого, якщо вони там планували, щоб потім ну, не мати такої можливості. Все, ви от зараз можете заспокоїти, так? Так, так. І ще раз хочу наголосити, військовозобов'язаний, я стою на військовому обліку, і я, можливо, знадоблюсь тому чи іншому роду сил по своїй професії, а, можливо, не знадоблюсь. Вони просто бачать резерв професій, де вони можуть нас, жінок, застосовувати. Так? Повірте, не всі війська в захваті від того, що жінки до них йдуть служити, в принципі. Тому що це додатковий ряд або проблем, або викликів. Багато є радянського підходу до наявності жінок в силах оборони і 5-8-28. Тому, ще раз, будучи ви в системі ТЦК СП, не означає, що завтра вам привезуть повістку, вас крадуть з вулиці, заберуть і привезуть на полігон. Такого не буде, тим паче, ви бачите, яка наскільки ця тема сенситивна, акуратна, і до неї з повагою ставиться, в тому числі головком Генеральний штаб і там президент. Але немає цього страху, і я вважаю, що це, в принципі, і некоректно, та й навіть по відношенню від жінок, впадати в таку прям істерику, що це вже буде кінець світу. Я надію, що Кабмін прийме здорове рішення. Думаю, не тільки ви на це сподіваєтесь, а й всі, в принципі, українські жінки, українські громадяни, і не тільки стосовно цього рішення. Пані Соломія, а от стосовно переліку професій, тому що зараз мова йде про медиків, про працівниць фармацевтичної галузі, чи в контексті того, що ми чуємо абсолютно об'єктивні там слова і від військових зараз, що, в принципі, пройти крізь лави Збройних сил доведеться, усім звучать такі фрази, принаймні, дуже багатьом людям. Чи в близькій, чи в більш дальшій перспективі планується розширення оцього переліку професій, жіночих професій, так, переліку тих категорій громадянок, які будуть зобов'язані ставати на військовий облік, і відповідно отримувати статус військовозобов'язаних? Дивіться, це умовно дуже жіночі професії. Я би медицину не віддавала в жіночі руки. Це такий гендерний, тотально відвертий чесний баланс. Але мені видається, що наразі немає підстав до розгляду розширення професій. В нас є ще ресурс, в тому числі чоловічого населення, якби це десь прагматично не звучало. І я знаю теж позицію багатьох військовослужбовців, які говорять про те, що є ресурс чоловіків, жінки підуть там в категорії медиків, зв'язок, а там з БПЛА, хтось там фанат розвідки, хоче мріє стати частиною числа спеціальних операцій там чи інших елітних підрозділів. Але наразі не бачу і не чула про потреби, що цей перелік буде розширений. Тому абсолютно спокійно, але все ж таки, ще раз скажу, моя особиста позиція, що якщо не в цій великій війні, то всім нам прийдеться, чи дітям уже, і хто закінчить університети, іти на обов'язкову військову службу, як мінімум, або в резерв,
або на рік строкової служби для того, щоб мати квадратне і прямокутне хоча б якесь уявлення, починаючи від тактичної медицини, закінчуючи бойовою підготовкою. В цьому страшного нічого немає. Ми повинні бути розприйняти в собі в голові, що це має стосуватися всіх, і це має бути велика підготовка масового спротиву. Це національного спротиву. Це те, що ми не встигли зробити в 2021 році, прийнявши закон про національний спротив. І тут на завершення я попрошу вас, залучаємо часто, і я закликаю наших глядачів так само і ставити питання до наших спікерів. І от я не знаю, як коментувати, хочу, щоб ви прокоментували. Валентина пише нам: а якщо я не хочу бути військовозобов'язаною, я нікому нічого не зобов'язана. Я незалежна людина, будь то чоловік чи жінка. Це некоректно і неправильно. А я теж не зобов'язана мати в своїй країні війну. Ну, власне, я теж не народжена для війни, як, напевно, пані Валентина. Але це нічого не значить. Є обов'язок А – виборчий у нас згідно Конституції, і Б – захисту держави для чоловіків в першу чергу. Але має бути в тому числі і для жінок. Ну, якщо вона не хоче, ну, може змінити громадянство і, власне, вибрати для себе будь-яку іншу країну, де вона не зобов'язана нікому нічого. Але, боюсь, інші країни їх ставлять набагато жорсткіші умови, аніж ставить сьогодні Україна. Дякую дуже, пані Соломія. Мені здається, ну, це абсолютно, абсолютно доречний коментар стосовно от повідомлення наших глядачів. Дякую дуже за цю розмову, за роз'яснення, пані Соломія. Соломія Бобровська. Доброї ночі, пані Соломія. Соломія Бобровська, народна депутатка України, членкиня парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони і розвідки.